Російське військове командування в очікуванні основного удару ЗСУ. Вирішили, що наймовірніше він буде нанесений на Запорізькому напрямку. Не встигли перекинути сюди основні свої сили та майже всі резерви, як почали гинути офіцери та ліквідовано генерала. ЗСУ просуваються? Дивіться далі. Майже всі свої резерви та доступні сили Росія перекинула на Запорізький напрямок, аби стримати контрнаступ України. Про це повідомляє німецьке видання Die Welt. На цій ділянці фронту росіяни розгорнули 90% своїх резервів. Українська сторона задіяла лише чверть своїх військ. Ми нащупуємо слабі міста і іщемо, де можна буде нанести головний удар. Тобто головний удар ще не состоявся, в частності, на южному участку фронту. И российская армия, россияне, российское командование не понимает, где может быть этот главный удар нанесен. Поэтому сейчас оно маневрирует резервами, пытается их перебрасывать на те участки фронта, которые считает для себя наиболее угрожаемыми. Російське командування вважає, що основного удару ЗСУ завдадуть наймовірніше у напрямку Великої Новосілки, де найбільш глибоко просунулося ЗСУ. Много анализировалось направление наших возможных ударов, и один из них это было именно южное направление для того, чтобы выйти Мелитополь-Бердянск, выйти на побережье Азовского моря и таким образом сделать невозможным поставку чего бы то ни было, оружия, техники, боеприпасов, живой силы на временно оккупированный Крым. А за умови удару по Кримському мосту півострів опинився би в оточенні. Російське командування найбільше боялося такого сценарію, тому вважає Запорізький напрямок наймовірнішим планом наступу українських військ. Тому і перекинуло туди майже всі свої резерви, пояснюють експерти. І вони бачать, що наші наступальні дії якраз в районі Запорожжя відбувається, але вони вирішили, що все точно, вони вже не ошибаються. Іменно туди ми будемо направляти основні сили і перекидувати от з лівого берега річки Дніпр, возле Херсона, морську піхоту. Там була бригада морської піхоти, воздушно-десантні війська Російської Федерації. От оттуда, в тому числі оттуда, вони намагаються там усилити свої редути оборонительні. Не встигли перекинути майже всі війська, як зіштовхнулися з великою втратою. Мінус 13-й російський генерал під час повномасштабної війни. Після ракетного удару по штабу 35-ї загальновійськової армії РФ ЗСУ ліквідували начальника штабу генерал-майора Сергія Горячева. Разом із ним загинула група офіцерів. На думку представників російського командування, армія втратила одного з найяскравіших та найефективніших воєначальників. Війна забирає найкращих, писали російські воєнкори. Він воював на Донбасі та у Придністров'ї. Але це дуже добре, тому що зараз потрібно буде час для того, щоб знайти йому заміну. Поки цей чоловік пойде в курс діла, там, поймет, що к чому, то пройде час, а час во время наступлення грає дуже важливу роль. Це перший аспект. Другий аспект состоїть в тому, що его появление, в принципе, близко к переднему краю, говорит о том, что есть определенные организационные проблемы. То есть проблема, возможно, с выполнением решений. Український захисник із позивним «Осман» поінформував про ліквідацію високопоставленого окупанта раніше, коли в РФ це ще приховували. Мінус велика шишка командного складу військових сил РФ, позивний «Грот». Смерть поки що приховують, але це поки що. Насупили їх знатно, навіть не на рівні роти. Як пишуть російські воєнкори, особлива інтенсивність боїв спостерігалася в районі Врем'ївського виступу під Оріховим, де й накрили генерал-майора Горячева. Я думаю, что его вели, несколько дней точно определяли, где он может находиться. И когда эта информация уже подтвердилась с разных источников, я думаю, там не одна группа работала, был передан условный сигнал на запуск того, неизвестно, чем его прибили, это может быть ракета, может быть, ну, что угодно. Ліквідація одного генерала не завдасть серйозної шкоди російській армії, але чинитиме великий тиск на підлеглих, пояснює Олексій Гетьман. Генерал-майор – це високопоставлений військовий, який має бути добре захищений, адже відповідає за велику ділянку фронту, людей та техніку. Але якщо вразливий навіть він, то чого говорити про решту? Командири бригад, рот і батальйонів починають розуміти, що і вони можуть будь-якої миті бути знищеними диверсійними групами ЗСУ. Ми б'ємо по штабам, ми вибиваємо офіцерів. Чому? Тому що російська система командування і ієрархія, вона взагалі дуже вертикальна. Тобто, якщо у нас, в общем-то, развиты горизонтальные связи, то у них система вертикальная. То есть там приказы идут, пока не дойдут снизу вверх и вернутся сверху вниз,
проходит время. То есть вот такая вот громоздкая система управления, это бич российской армии до сих пор, то есть он присутствует. Поэтому тот факт, что мы выбили одно из этих звеньев, оно очень достаточно благоприятно, может сказаться, на наших действиях на этом участке фронта. Українські військові експерти зазначають, що роботу з ліквідації російських штабів ЗСУ ведуть якісно. І навіть війська НАТО перейматимуть цю тактику щодо наземних операцій. Хоча спочатку ЗСУ її запозичили у НАТО, але під час війни вдосконалили. Ми атакуємо більшими групами. Це так називаємо мережа, не знаю, як російською, мережа «Центрична війна», коли небольші групи з різних міст одновременно атакують і мають між собою хорошу комунікацію, зв'язь в режимі онлайн, ну не просто там по рації або по телефону, а вони бачать карту бойових дій, як кожен командир небольшого підрозділення, де враг, хто зліва, хто справа, і дії координуються. Для врага це, збивають з толку, не можуть зрозуміти, откуда готуються, откуда йде основний удар. Коли знаходять слабке місце, всі групи на лінії фронту поєднуються в одну і намагаються прорвати оборону. Завдяки такій тактиці військова ініціатива на боці ЗСУ. Російське командування не знає, де конкретно очікувати удару, тому перебуває у підвішеному стані. Найбільш активний наступ ЗСУ зараз ведуть на Запорізькому напрямі. Наступлення, не контрнаступлення. По одній простій причині, що до сих пор цей участок фронту, Южний фронт, він, в общем-то, був достатньо стабільний, статичний. Там не было особых продвижений ни туда, ни сюда. Фактически, ну, много месяцев он стоял в более или менее стабильном состоянии. А коль так, то это наступление с нашей стороны, то есть попытка наступать. Да, сейчас это тактические действия, конечно же, я еще раз повторяю, но так или иначе мы предпринимаем эти движения, сейчас инициатива находится на нашей стороне. А коль инициатива находится на нашей стороне, то именно мы выбираем, где нам больнее всего ударить и на каком направлении. И сейчас мы ставим перед российским командованием ребусы, где и как защищаться, и где и как, и когда ждать уколу. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, як просувається наступ ЗСУ на півдні. За її словами, точаться бої в районах Малої Токмачки, Новоданилівки, а також поблизу Макарівки на Оріхівському напрямку. Макарівку, нагадаю, звільнили, з'явилося відео звідти із військовими ЗСУ. Але, зважаючи на все, росіяни намагаються відбити село. Ми теж несемо потери, але, як не странно, потери ворога в десятки раз больше, чем наши потери, хотя он обороняется, мы наступаем. Должно быть, ну, считалось, раньше считалось, что наоборот, наступающие несут больше потери, чем обороняющиеся, а здесь ситуация, мы несем потери в 10 раз меньше, чем обороняющиеся. Это говорит о качестве нашей тактики и о качестве нашего оружия, которое мы используем, ну, естественно, о мужестве наших воїнів. За даними Міноборони, росіяни всіляко намагаються утримати захоплені позиції та постійно намагаються контратакувати на бронетехніці та з масовим застосуванням ПТУРів та дронів камікадзе. Зараз відбуваються тактичні дії, зараз ми намагаємося нащупати слабе місце. Тобто о головному ударі говорити ще крайній раз. Да, дійсно, было освобождено ряд сел как раз на, в районе Большой Новоселки. Однако вчера были бои достаточно интенсивные на этом участке. И сейчас свежей информации относительно нашего продвижения особой пока нет. Буквально на всем участке Южного фронта по составу на данный момент. Ну, ситуация меняется динамично, очень быстро, поэтому будем надеяться, что мы будем еще получать хорошие новости, и я бы рекомендовал бы радоваться потише, потому что все-таки российские войска там могут иметь варианты для контрпротиводействия, скажем так. Стягування майже всієї живої сили армії Росії на Запорізький напрямок підтверджує й те, що росіяни досі воюють за радянським стандартом, пояснює Олексій Гетьман. Якщо зібрати в одному місці велике кількість людей і техніки, це дуже уязвима буде структура, яку можна накрити ракетами, накрити масовим артилерійським огнем, такого ніхто не збирається робити. Ми так не воюємо. Тому вони не можуть поразити велике кількість нашої техніки і живої сили. А вони продовжують також формувати. Треба сформувати великий, мощний кулак, от, зібрати кучу техніки,
и потом таким лобовым ударом сделать прорыв. Ну, собрали, мы их прибили, ну, все собирания закончились. Точаться бої і за Ягідне на Бахмутському напрямку, де ЗСУ просунулися в районі Берхівського водосховища на 250 метрів. Ми збирали таку тактику тисячі уколів, тисячі порізів, ударили там, создаем давление фактически на всех участках фронта, и поэтому на самом деле я призывал бы не удивляться, если главный удар последует не на запорожском направлении, например. Мы тоже не знаем, где он будет, просто мы можем вполне предположить, что он может быть и не на запорожском направлении, может быть, скажем, в районе Угледара нанесен. Он даже может быть в районе Бахмута быть нанесен, там, или в направлении Донецка, то есть где угодно. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр підтвердила ще один напрямок наступальних дій ЗСУ – Торецьке у Донецькій області. Там українські військові за добу просунулися на 200 метрів. Якщо нам вдасться, ну, я в этом не сомневаюсь, прорвать все-таки лінію фронту повністю на достатньо широкому направлінні, то ми вийдемо на відкритий простор, де вже не буде військ Російської Федерації, тільки там віддільні якісь групіровки тилові. І тоді, от тоді продвижение в кілометраже, як у нас люди почему-то считать, оно значительно усилиться. На Бердянському напрямі ЗСУ мають успіхи. За добу просунулися від 500 метрів до 1 кілометра та взяли під контроль до 3 квадратних кілометрів. Бої продовжуються в районах Оріхово, Бахмута та Лимана, але про глобальний наступ поки не йдеться, каже Денис Попович. По поводу продвижения наших вооруженных сил, я бы говорил весьма осторожно, потому что ситуация прогрызаем достаточно тяжело оборону Российской Федерации, которая на всем южном участке фронта была подготовлена достаточно хорошо. Они рыли фортификационные сооружения практически всю осень, зиму и всю весну. Как бы это все не шутки. Если надо понимать, что это будет не единственная наступательная операция в этом году. И вряд ли мы с одного наступления сможем выйти сразу на границы нашей страны, в границах 91 года. Но будет следующее наступление. Надеюсь, следующее, после, дай бог, этого удачного, следующее будет еще более удачным, потому что на следующее, наверное, у нас уже будет F-16. Тогда мы будем еще господствовать в воздухе, и, ну, это будет еще лучше. Внаслідок наступу ЗСУ на півдні прифронтові міста зайняті окупантами, переповнені пораненими. Вчора була інформація про те, що в Мелітополі, в окупованому Мелітополі, активно розвивається програма по здачі крові для ранених російських військовослужбовців. За це платяться гроші, тобто, а коли така кампанія ведеться, то есть речь йде про те, що є недостаток з кров'ю. А это означает, что очень много ранен. То есть вот такого вот свидетельства есть такой факт. Втрати ворога зараз такі, як потрібно Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, хоча погода є несприятливою, дощі ускладнюють завдання, українські воїни показують результат. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоб не пропустити важливе.